Шановні хлібороби Ялтинщини, від усе серця вітаю вас з Днем Незалежності нашої держави. 24 серпня 1991 року Україна відкрила нову сторінку власної історії та довела всьому світові, що може самостійно вирішити власну долю. Цей день ознаменував початок нової епохи в житті українського народу, законодавчо закріпивши його вікові демократичні прагнення до національного відродження, духовної свободи, економічного зростання. 20-та річниця незалежності в історичному розумінні термін невеликий. Однак це був насичений найважливішими подіями період – період становлення молодої української держави. Як людина в такому віці ще багато чого не знає, припускається помилок, але прагне вчитися жити, набирається досвіду та мудрості. Так і наша держава, незважаючи ні на які перешкоди і складності, йде вперед, розвивається і зміцнюється. Сьогодні ми з вами свідками, учасники сьогоднішнього дійства, шановні жителі міста, шановні жителі району і шановні гості. Святом, дорогі і шановні, з тим святом, якому сьогодні 20 років. 20 років – це і багато, і мало. Але це вже і юність, і зрілість. І те, чого досягли ми сьогодні, ми можемо завдячувати тільки собі. Тільки ми, своїми силами спільно, можемо зробити наше місто, наш район, нашу державу цвітучою. То давайте працювати разом, і я думаю, результат не забариться. Я хочу подякувати всім керівникам підприємств, трудовим колективам, установам, організаціям, які працюють на території міста, депутатському корпусу попередніх скликань, віце-мерам, всім тим, хто частинку себе вкладав у нашу незалежність, яку ми сьогодні святкуємо. Я дякую від себе особисто, від всього депутатського корпусу, від виконавчого комітету і виконкому міської ради, тому що сьогодні це команда однодумців, яка працює спільно на наш добробут, на розквіт нашого міста. І я думаю, що це ми вже бачимо. Я, ви знаєте, хочу передати вам вітання і депутатів обласної ради, тому що вчора я була на сесії обласної ради, і Олександр Олександрович Сіренко, який теж у нас депутат міської ради по місту, вибачаюсь, обласної ради по місту, може підтвердити про те, що клопотання міської ради про передачу 65 гектарів лісної зони, яку ми вважаємо в місті парком, підтримано. І тепер, звичайно, залишилося нам багато ще роботи, щоб Кабмін прийняв рішення і та історична пам'ятника, яка була на території міста, була передана нам. Я хочу подякувати ветеранам, тому що, як би там не було, дивлячись на них, кожному з нас сьогодні хочеться зробити більше, хочеться працювати краще. І ми завжди будемо вчитися у вас. Ми завжди будемо бажати вам здоров'я і щоб ви були, наші дорогі вчителі, завжди поруч нас. Ще раз, дорогі мої і шановні, я хочу підтвердити, що ми своєю командою зробимо все, щоб наша держава, починаючи з нашого міста, дійсно була самодостатньою. А ви, будь ласка, підтримуйте здоров'я, щастя, наснаги, творчих успіхів, здобутків і віри в завтрашній день. Святом, дорогі мої! України Яготинщина отримала високі державні нагороди. Ювілейною медаллю до 20-річчя незалежності України від імені президента України Віктора Федоровича Януковича нагороджується Сіренко Олександр Олександрович, голова правління ПАТ «Яготинський маслозавод». Депутата обласної ради по місту і депутатського
120-річчя незалежності України від імені президента України Віктора Федоровича Януковича нагороджується Процик Микола Іванович, голова спілки воїнів-афганців. Обласної державної адміністрації нагороджується Бойко Ольга Олексіївна, голова Райківщинської сільської ради. Голови Київської обласної державної адміністрації нагороджується Яценко Сергій Володимирович, приватний підприємець, член виконавчого комітету Яготинської районної ради. Розпорядженням Яготинської районної державної адміністрації та районної ради за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну життєву позицію та з нагоди відзначення 20-ї річниці незалежності України нагородити Гальченко Олександра Володимировича, заступника директора з виробництва товариства з додатковою відповідальністю «Яготинський механічний завод». Анжела Борисівна, депутат міської Яготинської ради. Данкулич Андрій Ілліч, механізатор об'єднаного комунального підприємства «Комунальник». Валентина Іванівна, бухгалтер комунального підприємства «Яготинська житлово-експлуатаційна контора». Земле моє, краю мій,
виростаємо із твоїх глибин, і з тобою зріємо, мужнієм, досягаємо величі вершин. Силу батьківську і мову солов'їну, пісню мамину, красу твоїх дібров несемо у пам'яті і серці, щоб ніхто країну не зборов. На сцені народний аматорський ансамбль народної пісні «Рідні наспіви». Керівник, заслужений працівник культури України Григорій Чепіль.